Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було? Дивіться просто зараз. Оновлення спортивної інфраструктури, ремонти для Олімпійського училища. Урожай без хімічних добрив, інновації для сільгоспвиробників. Медицина, план розвиток, пропозиції від фахівців. Дракони в День міста. Бандера готується до масштабної регати. Адміністрація президента, розширена нарада глави держави. Сьогодні тут керівництво республіки, глава держадміністрації та директори навчальних закладів. На порядку денному проблеми галузі освіти. Тема образування на і важливо, і складно, но тема освіти важлива і складна. На сьогодні той готовий освітній продукт, який випускають школи у вигляді наших учнів, мене особисто влаштовує і як президента, і як батька. Але тим не менш є проблеми в системі освіти. І щоб не втратити цей хороший якісний продукт, ми повинні потрудитися. Багато залежить не тільки від вас, але й від нас, від управління в цілій цій системі. Тому тут важливий діалог. Сьогодні у республіці працює 155 дитсадків та 158 шкіл. За останні 10 років кількість вихованців значно зменшилась. У дошкільних закладах на 2200 чоловік, у навчальних більше, ніж на 1000. Нагальною залишається проблема браку кадрів. На 10 пенсіонерів припадає лише один молодий фахівець. Через дефіцит педагогів кількість учнів у класах в багатьох школах перевищує нормативи. Чимало вчителів працюють не за профільною освітою. Не вистачає і шкільних поварів. Для рішення даних проблем необхідно створити умови. Для вирішення цієї проблеми потрібно створити умови для професійної перепідготовки педагогів. В Міносвіті є робоча група зі створення програми на 23-26 роки. Треба підвищити і зарплату педагогам, і поварам, які працюють в організаціях шкільної та дошкільної освіти. Наразі зарплата на одну ставку вихователя 2,5 тисячі рублів, учителя 2600, повара 1423. Також треба підвищити зарплату апарату ОНО і Міносвіти. Говорили і про якість освіти. Через пандемію останні 3 роки підсумкову державну атестацію не проводили. Діяв середній бал. Показники якості різко зросли. Однак при вступі до Держуніверситету майже половина абітурієнтів не підтвердила свої оцінки. Є й питання і до майбутніх медалістів. По итогам 2021-2022 учебного за підсумками минулого навчального року 386 випускників нагороджені медалями, золотими 285, срібними 101 випускник. Кожен шостий випускник у нас медаліст. 137 не підтвердили свої знання. Варто посилити контроль за якістю освіти претендентів на нагородження медалями з боку міністерства та ОНО. Є проблеми і в сфері середньої освіти. Матеріально-технічна база застаріла. При цьому до профучилищ ідуть 40% випускників 9 класів. Чи можна об'єднати деякі технікуми, скільки це буде коштуватиме і чи буде це ефективно? Президент доручив розробити детальний проект. Після до обговорення повернуться. Училище Олімпійського резерву, що відкрили на базі Тераспольської 4-ї школи 3 роки тому, продовжує масштабну реконструкцію. Ремонти тривають коштом фонду капвкладень. Велика проблема – крівля. Гроші вже виділені. Училище Олімпійського резерву, навчальний корпус. На 3-му поверсі – гуртожиток для спортсменів. Стеля ось у таких візерунках. Протікає дах. Наступного року завдяки фонду капвкладень проблему хочуть вирішити. Со сторони чердака, звісно, там дуже великий. З боку горища, звичайно, там дуже великі проблеми із кроквами, із опорними балками, шифером. І зараз, якщо це заміниться, то буде сприятливо і в перспективі. Навіть аж до організації там мансардного поверху і, можливо, навіть збільшення кількості місць для проживання. На заміну покрівлі – понад 600 тисяч рублів. Ще понад 400 – на оновлення фасаду. Поки що ремонтують навчальні класи на 1-му поверсі. Типали зняли, тому що були гнили. От і підлогу зняли, бо гнила. Зробимо заливку, покладемо новий лінолеум. А ще оздоблення, сантехніка, комунікації. Роботи планують закінчити за 2 тижні. Будуть і нові меблі. Лише парт придбали 100 штук.
Це парти з посадкою для однієї людини, для індивідуальної посадки, щоб вони один одному не заважали, щоб вони не сиділи вдвох, не штовхалися лікцями. Щоб було все зручно і за кольорами підбирали так, щоб все було яскраво, красиво, барвисто. Щоб вони приходили з настроєм і отримували насолоду. Створити училище Олімпійського резерву – ініціатива президента Красносельського. Нині тут понад 200 вихованців. Борці, веслярі, акробати, футболісти і не лише. Заявляють про себе на міжнародному рівні. Микола Бурдюжа – боксер. У 18-му році став срібним чемпіоном Європи серед школярів. А ось ще одна нагорода. Це за найшвидший бой, тільки що приїхав з чемпіонату. Щойно приїхав з чемпіонату Росії міжнародного класу і переміг суперника з Арабських Еміратів за 47 секунд. Був нокаут. Оновлення спортивної інфраструктури і кошту місцевих бюджетів. У Тирасполі, наприклад, цього року запланували розпочати ремонт міського стадіону, плюс нові спорткомплекси у двох мікрорайонах – Західному та Кіровському. У Придністров'ї може стати менше пологових будинків. У деяких містах на рік на світ з'являється лише кілька десятків малюків. У результаті приміщення та обладнання використовують неефективно. Є пропозиція залишити лише 4 медичні центри. Це буде Рибниця, Дубосари, Тирасполь та Бендери, які готові у повному обсязі забезпечити надання як акушерської, так і гінекологічної допомоги, у тому числі й допомоги дитячому населенню. Наша транспортна доступність дозволяє в короткий час доставити породіллю, вагітну дитину до центру, де можуть надати високотехнологічну допомогу, навіть скам'янки. Менше ліжок у стаціонарах. Здебільшого це стосується районних лікарень. Пацієнтів мало, половина місць порожні, відділення будуть меншими. Якщо ми говоримо про скорочення стаціонарних лікувальних закладів, ми говоримо про те, що ми готові перепідготувати лікарів, які будуть спрямовані на посилення первинної медико-санітарної допомоги. Це поліклініки, ФАПи та СЛА. У Придністров'ї буде трирівнева система надання медичної допомоги. Основний акцент – на дільничних лікарів, профілактика, раннє виявлення та лікування хвороб. Другий рівень – клініко-діагностичний і лише потім – стаціонар. Ми направлятимемо фінансування і всі сили на профілактику захворювань, а не на їхнє лікування. До стаціонару повинні потрапити тільки важкі пацієнти або ті, які потребують високотехнологічної допомоги. Наступного року багато будівництв у медицині. Особлива увага селам. На території РКЛ хочуть звести сучасний хірургічний корпус і відкрити симуляційний центр для студентів. Головна проблема зараз – лікарі та медсестри. Їх не вистачає. Питання на контролі. Є кілька варіантів розв'язання. Усі ще обговорюватимуть. Як отримати врожай без хімічних добрив, добосарський фермер Володимир Чебан готовий поділитися секретами. Вже 3 роки він застосовує нову технологію та задоволений результатом. Селянсько-фермерське господарство Володимира Чебана – це 150 гектарів землі. На 100 гектарах вирощує пшеницю, горох, соняшник. Решта – під парою. Землі тут із технічних питань не поливні. Мінеральне добриво фермер не застосовував. Дорого, та ще й через митну блокаду не везти. При цьому отримав гарний врожай. Пшениця дала в середньому 2,5 тонни з гектара. Горох – 1,5 тонни. Секрет у технології. Нічого не пашемо ми. Нічого не оримо ми. Якщо подивитися на землю, то тут залишки торішньої кукурудзи, є й позаторішня пшениця. Якщо поколупати, то можна історію 5 років знайти на землі. Ця технологія «no-till» у перекладі з англійською «без орання». Насправді технологія не нова, її розробив ще у 1871 році російський агроном Овсінський. В основі методу лежить збагачення ґрунту через покривні культури. Ми посіяли після уборки. Ми посіяли відразу після збирання суміш покривних культур. Це суданська трава, кукурудза, гірчиця, зимуючий горох, сочевиця та сорго. Це структурує землю. Кожна культура собою відіграє певну роль. Бобові культури фіксують азот, який потім мінералізується. Плюс злакові культури, вони високі. Створюватимуть міць для закриття землі наступного року. Гірчиця славна тим, що своїм корінням розчиняє ті елементи, які не розчинні для інших культур. Вона їх виносить на поверхню, та інші культури їх використовуватимуть. Виходить, ми мобілізуємо землю.
За радянських часів землю підживлювали органічними добривами з тваринницьких ферм. Покривні культури повністю замінити органіку не зможуть, але мінеральні добрива – цілком. Володимир Чебан працює за цією технологією вже третій рік. Виявилося, що вона ще й економить ресурси. В арсеналі фермера всього 3 сільгосагрегати – сівалка, оприскувач та комбайн. І цього достатньо. Помітно зменшилася потреба у поливі та підживленні, а згодом, коли екосистема ділянки остаточно сформується, зменшиться і потреба в обробках проти хвороб та шкідників. Чому жовтіють вічнозелені сосни? Щоб з'ясувати причину, вред рибницькими лісами вирушила спеціальна комісія. В її складі співробітники Держслужби екоконтролю, Республіканського науково-дослідного інституту екології та природних ресурсів, ПДУ Республіканського ботанічного саду, управлінь сільського господарства. Лісове урочище Бузьки – це колишній кар'єр. У 70-ті тут висадили кримські сосни, нині – справжній сосновий бір. Ще на під'їзді видно, багато дерев сохнуть, але все не так страшно, кажуть фахівці. Сосна скидає старі голки раз на 3-5 років. Смотрите, я старую хвою убираю. Дивіться, я хвою стару прибираю. Ось прибираю стару хвою, залишається у нас молода хвоя, яка на зараз має 5-6 сантиметрів. А після дощів рясних, які пройшли, ще 1,5-2 сантиметри. Значить, це дерево в молодому віці скидає цю хвою, очищається. І так воно вважається живим. У півстолітніх сосен верхівка зелена. Отже, є шанс, що молода хвоя переможе. Все ж таки деякі дерева висохли повністю. Влітку була аномальна спека. Насадження, що знаходилося на південних схилах, вони більше піддавалися сонцю, на них хвоя більше висохла. Але такого кризового стану не спостерігається, щоб нас масивно сохла якась ділянка. Кожен ліс має свій паспорт. У ньому рік посадки, висота дерева і не лише. Замість загиблих щороку висаджують молоді дерева – хвойні та листяні. Цього року у нас посаджено 103,4 гектари загальної площі лісу. У кожному лісництві є свої плани. Ліс – це легені планети. Один гектар насаджень приносить десь 14 чи 15 у середньому кубів кисню. Дерева, які віджили свій вік, йдуть на дрова. Малозабезпеченим їх роздають безкоштовно. Народна творчість у маси. В Кам'янському районі виставки продажів виробів народних умільців та сувенірів – вже традиція. Найбільш масові проходять під час районних та міських заходів. Щонеділі умільці експонують свої роботи у парку Вітгенштейна у рамках музичного фестивалю «Камертон». Але всі ці виставки виїзні. В одному місці і на постійній основі вони будуть організовані в одному з фоє центральної бібліотеки. Є окремий вхід, зовні буде вивіска. Приміщення, яке ми підібрали, відповідає багатьом вимогам. По-перше, це дуже хороша доступність для споживача. Для того, щоб організувати виставку, потрібно зробити ремонт, виставкове місце. Це мають бути професійно зроблені стелажі. Стелаж плануємо розмістити від підлоги і до самої стелі. Бо вироби народних майстрів бувають різного формату – рушники, килими, доріжки. А поки що виставки продажі відбуватимуться у фоє районного будинку культури під час святкових заходів. Дракони знову вийдуть на Дністер. До Дня Бендер – велика міська регата. Учасником може стати кожен. Головне – зібрати команду із 10 осіб. 7 чоловіків та 3 жінок. Вже є 16 команд. Це бендерські установи та підприємства. У цій регаті беруть участь непрофесійні спортсмени. Це любителі спорту, просто любителі здорового способу життя, які хочуть згуртувати свою команду установи. Між іншими підприємствами у цій регаті теж гуртуються. Невеликий інструктаж перш ніж вийти на воду. Це тренування служби благоустрою та озеленення міста. Рульовий, він тренер, доводить до команди головне.
Треба розуміти, що за три тижні стати сильнішим неможливо, але можна стати технічнішим, можна зробити команду. І якщо 10 людей працюють як команда, можна посадити проти них 10 осіб, як я, які працюватимуть не як команда, вони без шансів програють. Тому моя команда поставити спільну роботу – основи базової техніки. Ще один аспект – потрібно правильно розсадити екіпаж. Для цього тренер дивиться, хто і як справляється з веслом. Потім уже розподіляє по банкам. Так називається лавка у човні. Спочатку не виходило, потім уже поступово увійшло в такт. Адреналін зашкалює. У нас сьогодні перше тренування. Було складно включитися, а потім усе склалося. Бажаєте спробувати приборкати річкового дракона? Заявки для участі у міській регаті приймають до 30 вересня. Збирайте команду та вперед підкорювати Дністер. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.